Чернігові презентували нову концепцію розвитку «Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток». Над нею з квітня минулого року працювала команда архітектурної студії «Якуша» в партнерстві з Чернігівською міською радою. Мета проєкту – не тільки відбудова міста, а й глобальне переосмислення та розвиток Чернігова як сучасного міста, побудованого навколо людей. Звичайно, є дуже важливі речі, які треба вирішувати терміново, але й речі, які продали поглядність. І про це ця концепція. Це не дуже багато років вперед, коли ти розумієш, хто ти, куди ти йдеш, і чим твоє місто відрізняється від всіх інших. Від повномасштабного вторгнення місто значно постраждало. Відбудова – процес довготривалий. Проте люди повертаються до міста та будують тут своє життя. Наша головна ціль – це повернути людей в місто, тому що місто, звичайно ж, без людей не має майбутнього. Втратити людей зараз – це втратити Чернігів на багато поколінь вперед, тому що на кінець вже минулого року 250 приблизно тисяч було в Чернігові людей. Зараз вже 270 плюс разом з тимчасовими переселенцями. Тому що люди повірили в те, що місто має майбутнє. Звичайно, ми розуміємо, що так, як до 24 лютого, вже не буде. І нам потрібно вже зараз, під час війни, переосмислювати візію і бачення нашого міста. Над проєктом працювали понад 100 осіб. До роботи над ним долучилися не лише чернігівці, але й архітектори з Фінляндії, Америки та Ізраїлю. Перевагами Чернігова є екологія, історія та інновації. Саме вони – основа концепції розвитку міста. У нашій концепції екологічність і історичність – це головні фільтри, через які всі проєкти мають проходити після того, як вони будуть залучені. Чернігів – місто можливостей. Воно має безліч переваг, проте є й деякі недоліки, що можуть вплинути на подальший розвиток. У нас є серйозні плюси, але є, на жаль, і недоліки, які потрібно враховувати. Це і географія, безпека, логістика, тому що будь-який вироблений в Чернігові товар важче і дорожче довести і продати там десь, чи за кордоном, враховуючи те, що це Захід, чи в Україні. Це безпека, зрозуміло, до кордону у нас декілька десятків кілометрів, і це завжди, чи дуже довго ще буде фактор нестабільності. Це і температура, у нас трошки холодніше, відповідно, це більше затрати на обігрів там цехів. Але попри це, ми розуміємо, що у нас є серйозні дуже переваги. Зокрема, під час розроблення концепції велику увагу звернули на екологію міста та географічні можливості. Стрижень, який протікає від Ялівщини до Десни, це через все місто, це величезна перевага для міста. І якщо поступово, крок за кроком, зробити з нього те, що ми бачимо всі концепції, бачимо давно вже, то це змінить взагалі візуальне місто і активності, і центри активності, і так далі. У нас давно вже є розуміння теплоенергетики, що робити з цим, нам тільки потрібно залучати в це кошти. У нас є план сміттєпереробного заводу, який буде використовувати свій ресурс якраз для генерації тепла. Проте питанням номер один, яке безпосередньо потребує швидкого рішення та реалізації, є реабілітація військових. Фізична та психологічна. У нас є чудові декілька локацій в Чернігові, ми розглядаємо не одну локацію. У нас є колишній табір, ми його не використовуємо вже декілька років, але він знаходиться в межах міста, екологічно чистої місцевості, і там достатньо багато територій. Ми хочемо зробити там якісний реабілітаційний центр, де могли б і родини бути, якщо це потрібно, з там, чоловіками своїми, і психологічна реабілітація, і фізична реабілітація. Стратегію розвитку Чернігова можна переглянути у вільному доступі в мережі.